Діаль-сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока. На зв'язку з нами зараз Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю. Зараз ми з вами поговоримо про такі, знаєте, скандали з депутатами впродовж останнього часу, причому з депутатами вищого рівня, з народними депутатами. І інколи, коли дивишся на те, що відбувається, складається враження, що представники влади от якби ніби періодично пускаються берега, так? Діють, надто, я би сказав би, нахабно і демонстративно. Це так, щоб не вживати слово «подуріли», скажу інакше. Психологічні відхилення на фоні війни ми фіксуємо, чи це щось інше? Я маю на увазі, звичайно, і там останню ситуацію з депутатом Арістовим, відпочинок на Мальдівах. Погодьтеся, це викликало роздратування громадянського суспільства. Не тільки громадянського суспільства. Головне, це з точки зору наслідків, це викликало роздратування у президента, який є політичним лідером партії «Слуга народу». Я думаю, що це і обумовило такий швидкий розвиток подій. Я б не сказав, що це, знаєте, таке нахабство. Це дурість. По-перше, тому що були ж прецеденти. На початку року, я нагадаю, були скандали вже з депутатами, з відпочинком. І було очевидно, що реакція президента є дуже гострою, жорсткою. І що це матиме наслідки. Тут людина нібито підстрахувалася, але все рівно, я думаю, що явно не враховувала. Можливо, думала, що ніхто не помітить. Зараз не до того. Але помітили, і тому от виникла і така бурхлива і жорстка реакція з виключенням із складу фракції. Сьогодні мандату позбавили, але заборонили, наскільки я розумію, зараз виїзд депутатам, крім, я так розумію, представників парламентських делегацій. Нібито взимку теж було обмеження, але виходить, що вони не спрацювали. І от тут я звернув увагу, знаєте, на що? Мені здається, що оцей випадок з депутатами, деякі випадки з різними чиновниками, тут є і інший феномен, на жаль, не дуже добрий. Причому це тенденція, яка простежується і серед простих людей, але там це не викликає такого великого роздратування, хоча теж багатьом не подобається. Це втома від війни і намагання забути про війну, жити так, як нібито війни немає. Або, як деякі там воєнкоми роблять, заробляти на війні. Заробляли і до війни, але зараз, оскільки є, скажімо так, підстави для додаткових і високих заробітків, використовувати цю ситуацію. І тому саме в умовах війни з такими ганебними проявами поведінки з боку людей, які виконують функції влади, я думаю, що дійсно треба боротися жорстко і нещадно. А, до речі, знаєте, я коли чую наступний аргумент, що ви, мовляв, в дзеркало подивіться, народ не такий. Я одному високопосадовцю навіть якось порадив, кажу, а ви спробуйте народ поміняти, можливо, якби поліпшиться ситуація. Він не зрозумів цього гумору, цієї іронії, може не почув. Дмитре, я вибачаюсь, це не виправдання. Я чому про це сказав? Тому що з боку наших військових, наших захисників є критика і на адресу простих людей. Так, це правда, Володимире. Тому це нагадування для всіх, що війна не закінчилась. Просто з боку представників влади, їх відповідальність більше, спрос з них більше, і питати з них треба більше. Абсолютно логічно, тому, в принципі, депутати вищого рівня мають бути прикладом. Якщо ти не можеш бути прикладом, то не ходи туди. То на тебе ж дивиться, я не знаю, скільки нас мільйонів зараз залишилось в Україні, ніхто не знає, але ж на тебе дивляться, ти є прикладом і демотивуючим фактором, оскільки потім люди тикають і кажуть, а чому їм можна, а мені не можна. Тому
тому так, кому, знаєте, кому багато дано, з того більше і питають. Абсолютно справедливо. Але скажіть, будь ласка, от в даному випадку Арістов Юрій Юрійович, та вже колишній народний депутат, але хтось же підписував це відрядження. От далі треба копати, тому що, наскільки я знаю, регламент для виїзду народних депутатів наступний. Це у відрядження, пов'язане з депутатською діяльністю. Та я собі можу уявити відрядження в Брюссель, там, в Страсбург, на засідання Пар'є, в штаб-квартиру НАТО, наприклад. Але хтось же підписав це відрядження на Мальдіви. Далі треба йти, щоб зрозуміти, а чий підпис там стоїть? Ну, я думаю, що підписував хтось з керівників Верховної Ради, такий загальний порядок. Але я от в цьому контексті звернув увагу і на інше. Розумієте, ну, да, по народних депутатах тут окрема ситуація, і думаю, що це урок для керівництва Верховної Ради. Треба провести роботу над помилками, і, ну, щоб не допускати подібного надалі. Але я можу вам сказати, яка є лазійка, така дірка велика, якою користуються багато людей, зокрема і народних депутатів, зокрема з колишньої ОПЗЖ і не тільки. Купа людей, які живуть за кордоном, але час від часу їздять до України по справах. Це виконання нібито благодійних функцій. Як це зробив Ярістов, до речі? Це схема. Схема, яка працює з минулого року, працює масштабно. Коли людина оформлює себе як працівника благодійного фонду, виконує під час відрядження якусь, ну, таку волонтерську функцію, щось там купує для фронту або для якогось благодійного фонду, там потім це передається в Україну, чи людина сама привозить, чи і піар на цьому зробить, да. Але це використовується саме як привід для можливості перетинати кордон. Абсолютно на законних підставах. І ця схема, вона працює як система, працює достатньо масштабно, купа людей їздить таким чином, і це можливість і виїхати за кордон, хтось, ну, для тих, хто хоче виїхати, і щоб регулярно можна було їздити по своїх цілях. А далі там кому як пощастить, там хтось просто бізнесом займається, чи по справах їздить, а хтось там може і на відпочинок з'їздити. Да. Я думаю, що от з цією схемою теж треба розібратися, тому що саме вона використовується найбільш частіше, от, зокрема, і навіть чиновниками, депутатами, і не тільки. Є люди, які, ну, скажімо так, далекі від влади, які там пов'язані з тією ж колишньою проросійською партією, але теж користуються цією схемою. А, ну, я тут, знаєте, лише можу сказати, що для того, щоб бути волонтером, не потрібно бути депутатом Верховної Ради, мені так здається. Це так, да, да, це так, да. Просто і депутати користуються, і не тільки депутати. Тут треба розібратися, ну, хто, ну, скажімо так, працює реальним волонтером постійно, регулярно, да. А хто це використовує лише як привід для поїздок за кордон. Тому от це, я ж кажу, це просто як пояснення того, як це відбувається. Вигадали цю схему, яка працює достатньо так масштабно, тому що дуже багато людей цим користається. Дехто просто в бізнесових цілях це використовує. Тобто є обмеження, але виходить, що обмеження можна обходити. Щодо Арістова, знаєте, я ще на інше зверну увагу. В принципі, оце, ну, скажімо так, урок, я сподіваюся, з якого зроблять належні висновки вже на наступних парламентських виборах для правлячої партії, тому що це розплата за кадрові помилки 2019 року, коли до Верховної Ради помилково, іноді і випадково, ну, через зв'язки там конкретних людей, потрапила купа людей, які, ну, скажімо так, стали таким політичним бур'яном на парламентському полі, які не могли і не мали права працювати в Верховній Раді, і війна це просто проявила. Мені здається, що той самий Арістов, я не знаю, там, можливо, він втомився, можливо, да, він вже розумів, що і не буде в Верховній Раді наступного скликання, і тому от і пішов на такий крок. Але от це якраз аргумент, щоб перед наступними парламентськими виборами і нинішня правляча партія, і всі інші підходили до відбору депутатів
дуже вимоглива, щоб не було випадкових людей, людей, які потім будуть створювати проблеми для своєї ж політичної сили. Володимир, от ви нагадали про цю схему, яка створена, так? І от ті, хто пам'ятаєте це гасло, нефіг шастать, так? Нефіг шастать. Оті, хто шастають, користуючись цією схемою, в різних статусах. А як ви вважаєте, можливо, все ж таки нам потрібно відкрити інформацію про перетин кордону посадовими особами? Чи вона і надалі має складати те, що називається, те, що захищено законом про персональні дані? Адже от я з чого виходжу? Та є державна таємниця, тут треба розібратися, наскільки це загрожує чи не загрожує. Але оцих от тих, хто човгається туди-сюди через кордон, ми ніколи не зупинимо цей потік, якщо це не стане публічним явищем. А на сьогодні вони всі захищені законом про персональні дані, хоча є посадовцями. А як нам з вами відомо, у посадовців значно менший імунітет, ніж у пересічного громадянина. От як це не дивно звучить, та? Тому що діяльність посадової особи є предметом громадського інтересу. І ми маємо право, знати, з якою метою людина постійно? Ви згадували, наприклад, депутатів від ОПЗЖ. Це ж не секрет, що Вадим Столар постійно здійснює такі рейси туди-сюди, щоб тут відмітити, щоб мати, щоб вважалося, що він депутат Верховної Ради. Це ж, ну, були журналістські розслідування, можна ж все це подивитися. Можливо, от скасувати дію закону про персональних даних, які стосуються посадовців, і тоді легше буде відстежувати, як працюють у нас ці закони виїзду, в'їзду в країну в період воєнного стану. Да, я думаю, що коли йдеться про публічні особи, особливо про народних депутатів, а це є просто публічні особи, які працюють в інтересах держави, але обрані виборцями, і виборці мають здійснювати за ними контроль. І це демократична процедура. І от те, про що ви сказали, да, це форма контролю. Так що, можливо, я не можу тут давати юридичних коментарів, тому що тут є купа нюансів, от про які ви згадали, зокрема, там захист приватних даних, але коли йдеться про публічні особи і політичні особливо особи, я думаю, що мають бути виключення. І, можливо, тут достатньо буде тлумачення Конституційного суду. А так контроль треба посилювати, да. І я думаю, що от і Верховній Раді треба розібратися з цими відрядженнями в лапках і навести лад. І громадськість дійсно має посилити контроль за публічними особами. Ми от зараз бачимо, між іншим, те, що от почалися скандали з по бюджетних витратах, і виявляються, ну, такі речі, іноді жахливі. Ми зараз доберемося, Володимире, доберемося до цього. Я просто скажу, що це якраз наслідок публічного громадського контролю. Зараз коротко скажіть, будь ласка. Треба викривати ці речі, да. А ви оптиміст, ви справді думаєте, що в нашій країні працює Конституційний суд? Ні, ну зараз є проблеми, да, але треба відновлювати. От якраз в ваших новинах я почув, що зараз, до речі, в рамках процесу європейської інтеграції там міняють процедуру формування Конституційного суду. Про це вже багато років ставлять питання, що треба і конкурсний відбір робити, і знов-таки посилювати вимоги до членів Конституційного суду. Хоча, насправді, скажу відверто, я не буду зараз прізвища згадувати, делікатна тема, але ну, коли от були сумнівні рішення Конституційного суду, зокрема в боротьбі проти окремих норм антикорупційної реформи, там були професійні люди, які це підтримували. Тобто тут спрацьовує іноді не те, що там вони не кваліфіковані, а егоїстичний інтерес. Зокрема, небажання розкривати, слухайте, власні доходи і так далі. А я й не казав, що вони не професійні і не кваліфіковані. Це просто до того, що да, замало просто
скажімо так, зробити таку нормальну, серйозну систему відбору до Конституційного суду. Їх треба теж контролювати, да. І, можливо, теж має бути процедура відкликання, коли вони порушують не тільки правові, а й етичні норми, тому що не може бути недоторканих, зокрема, і в судовій системі. Ну, я навіть думаю, що більш кваліфіковані і фахові люди навіть ефективніше можуть саботувати роботу системи, тому що знають, як це робити. Та тому та це справді це мова навіть не про фаховість. Слухайте, я до речі, знаєте, от закриваючи тему з вже колишнім народним депутатом. До речі, от прізвище постійно намагаюсь згадувати. Це мені здається, це показник його активності в законодавчому просторі. Юрій Арістов. Та я просто відкрив Вікіпедію. От, шановні, просто кожен бажаючий може відкрити Вікіпедію і прочитати там про вже екс-депутата Арістова, а в розділі «Родина» наступне. Дружина Марина Арістова, ведуча програми «День Лів» на проросійському телеканалі «Лів». Слухайте, я у мене в голові не вкладається. Як таке може бути? Я знаю, що оцей поділ, коли там він проукраїнський, а вона там на проросійському каналі, чи навпаки, та немає значення. Це у нас якось існувало і вживалося до 2014 року, але як це може бути в родині народного депутата, мені важко уявити. Оцей плюралізм в стилі «да не все так однозначно, і давайте вислушаємо противоположну сторону», чи як? Як ви це пояснюєте? Як це взагалі можна зрозуміти? Ну, мені важко сказати. Тут все ж таки така делікатна родинна справа. Да. Делікатна. Потім, я просто можу сказати, коли там в 19-му році потрапили до Верховної Ради, я ж кажу, деякі випадкові люди, і, наприклад, деяких депутатів там в склад «Слуги народу» з проросійськими поглядами, або там фанатів Лукашенка, ми знаємо там одного такого народного депутата. Да, так от, вони потрапили за лобіювання колишнього першого заступника, керівника офісу президента Трофімова. Він такий був палкий прихильник Московського патріархату, і я думаю, що у людини були відповідні погляди. Тоді партія «Слуга народу», вона, знаєте, створювалась так дуже швидко, і вона відображала в своєму політичному спектрі весь спектр ідеологічний, який існував в країні. Від націоналістів і лібералів, від націоналістів до лібералів і від людей з проросійськими поглядами до людей з проєвропейськими поглядами. Там всі були, да. І от саме це не можна повторювати на майбутнє. Тому я і кажу, що от вся ця історія має стати серйозним уроком перед наступними парламентськими виборами. А, пане Володимире, небагато часу у нас, тому взагалі далі дуже коротко. Було б несправедливо, якби ми, окрім Арістова, не згадали ще кількох персонажів. Це Людмила Марченка, яка, пам'ятаєте, цю кумедну історію. Ну, по-перше, отримала підозру від НАБУ, і кумедна історія полягала в тому, що на відео ми бачили жінку, яка бігала, там викидала через паркан гроші. А це справді це кумедно виглядає цей випадок на тлі невеличкої суми, якими там часто оперують там на горі. Але ж це теж певний маркер. Ну і СБУ затримувала в червні місяці депутата від Європейської солідарності Сергія Алєксєєва, та якому теж інкримінують хабар в $50 000. Там була якась нібито, це ж має бути слідство, має бути суд, так? Ну, йшлося про те, щоб нібито була обіцянка відмазати в екстрадиції громадянина Федеративної Республіки Німеччини. Оці всі епізоди під час війни, так? Вони швидше виняток, чи вони справді свідчить, що у людей на горі політичної піраміди дах зриває, на вашу думку. І що з цим робити? Я думаю, що дах зриває. Велика влада і великі гроші у багатьох зриває владу. Ну от я інший приклад наведу. Відома історія, теж одна з резонансних подій з головою Верховного суду, вже колишнім, якого затримали на великому хабарі. Тут великі гроші зірвали дах. Але влада точно у багатьох людей дах зриває. Але, знаєте, тут є і універсальна така причина – задівність. Ну, є люди, знаєте, от
для яких гроші на першому місці, і навіть якщо, ну, дійсно, я так розумію, там порівняння з їх доходами, можливо, це і не так велика. Ну, інше, офіційні доходи – це одне, неофіційні – інше. Да. Але все рівно, ну, жадібність. Можливо, вони розуміють, що, да, що наступного скликання, от я думаю, це теж працює, що наступного скликання вони не будуть в парламенті. Тому намагаються скористатися нагодою. Поки ще вона є. Ну, знаєте, я якось від іноземців почув таку фразу: хочеш дуже багато грошей, не йди в політику, йди в бізнес. Ну, можливо, для нас це якби наївно звучить. Скажіть... А у нас, Дмитре, просто бізнес і політику розглядали як різновид бізнесу. Саме і так. От саме, да, саме з цим треба покінчити, щоб не було от такого відчуття. Відставка Олександра Ткаченка. На вашу думку, міністра, вже екс-міністра, екс-міністра Олександра Ткаченка, Міністерство культури та інформаційної політики. На вашу думку, причиною справді стали оці гарячі дискусії стосовно витрачання бюджетів, коштів на серіали, герб на щиті статуї, далі 570 мільйонів на добудову музею Голодомору, чи все це стало таким зручним приводом для відставки? Ваша думка? Це привід, да. Скоріше, привід – це остання крапля. Ну, ми знаємо, були і петиції з вимогою відставки, було багато критики ще до початку нинішньої великої повномасштабної війни Росії проти України. Те, що відбулося, це така вже остання крапля, мені здається, яка вплинула на позицію президента. Знов таки, от тут такий делікатний момент, коли, ну, це вже багато хто помітив, що коли от така резонансна, гостра інформація, критика громадськості доходить до президента, а він в таких ситуаціях поводиться як звичайна людина. І от це те, що бурює. Як він сам сказав, от з приводу Арістова у нього лють виникає. Да. Тут те ж саме, я думаю, він добре знає Ткаченка, давно вони працювали разом на одному телеканалі, але, ну, такі речі неприпустимі, і тут, я думаю, що це терпець урвався, да, за відомим прислів'ям. Так що це закономірна ситуація, це рано чи пізно мали відбутися, просто останні події стали, чим тим більше їх було так відразу багато, вони просто стали останньою краплею і обумовили таке рішення. Терпець увірвався і остання крапля. Дякую. Володимир Фесенко, політолог, з нами був на зв'язку. Слухаємо новини. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.